Привіт, друзі! Як ви знаєте, в Польщі ще і досі діють карантинні обмеження. Що це означає? Ті люди, які планують приїхати в Польщу лише на роботу, Повинні відсидіти 14 днів на самоізоляції або ж обсервації. Що це означає? Що туристам поки що в'їзд закритий. Але, друзі, як ми пам'ятаємо, були деякі зміни. Від 1 до 2 липня можна було прилітати літаком без 14-денної самоізоляції. Але від 3 липня це все змінилося. Про що дуже багато людей пожаліли, так як купили завчасно білети. І нещодавно, друзі, на сайті петицій онлайн Польщі з'явилася така петиція, яка адресована діючому президенту Польщі, діючому прем'єр-міністру Польщі. Та діючому міністру охорони здоров'я з таким проханням, щоб повернути цю можливість назад, тобто щоб кожен громадянин, який перебуває на території України, зміг приїхати в Польщу без проходження 14-денної самоізоляції. Чому друзі так? Адже якщо ви слідкуєте за сайтом «Стражграничний.пл», то там чітко вказано, що до Польщі з України може приїхати кожен громадянин ЄС, в тому числі і самі ж поляки. Тобто ті громадяни, які мають громадянство ЄС, тобто Євросоюзу, можуть не проходити 14-денну самоізоляцію або ж члени їх сімей, якщо зможуть це офіційно підтвердити. Як зазначила авторка, що вірус не вибирає по паспортам чи по громадянству. Він вибирає все хаотично. І якщо ми, друзі, назбираємо потрібну кількість голосів, а це 100 тисяч, то тоді, можливо, хтось один із цих. Трьох претендентів, тобто президент або ж прем'єр-міністр, або ж міністр охорони здоров'я, зможуть розглянути цю петицію. Тому, друзі, обов'язково діліться цим відео або ж діліться цією петицією, посилання на яку я залишу в описі під цим відео. Та також не забувайте проголосувати на сьогоднішній день. Там є вже близько двох тисяч голосів. Тому, друзі, потрібно це швидше робити для того, щоб... Кожен громадянин зміг собі перетнути кордон літаком без проблем, але можливо будуть і інші зміни, якщо Хтось із цих трьох кандидатів вирішить переглянути цю петицію. А для тих, хто перший раз на моєму каналі, хотів би вам повідомити, що на нашому каналі наші підписники діляться своїми історіями про життя та перебування на території Польщі, про перетин кордону, також про самоізоляцію на території Польщі і в Україні, та свої життєві історії, які у них траплялися. Процесі перебування за кордоном. Тому, друзі, ви також можете підписатися на канал і залишити свою історію, як у вас відбувалося працевлаштування або ж перебування за кордоном, а саме на території Польщі. Ми будемо дуже вам вдячні за це. Можливо, ви комусь допоможете з вирішенням певної проблеми. Тобто, хтось побачить вашу історію і вже буде знати, як робити не потрібно. А наразі у мене друзі, все. Всім дякую за перегляд, і побачимось до наступного відео.